На базі громадської організації «Січ Сміла» прагнуть не обмежуватися лише волонтерською діяльністю, хоча вона й залишається домінуючою. Так, нещодавно тут відбулася творча пауза. Формат зустрічі – знайомство із творчими людьми нашого міста, написали активісти. Волонтери, сміляни та гості міста змогли познайомитися та поспілкуватися з учасниками гурту «Цело Фанк». Музиканти розповіли цікаві факти свого життя і показали, на що здатна їх професійна команда. А вже в суботу в цьому ж приміщенні відбулася зустріч з відомим черкаським істориком, історіографом, фахівцем у галузі етнології, професором Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Віталієм Масненком. Вона проходила у рамках волонтерського проєкту «Мовленнєві прогулянки рідним містом», фундатором якого є відома громадська діячка Сміли, доцент університету сучасних знань Любов Дяченко-Лисенко. Гість виступив з актуальною для сьогодення темою, присвяченою історичним міфам як складової гібридної війни Росії проти України. В подальшому активісти волонтерського центру «Січ Сміла» планують продовжувати готувати заходи для цікавого дозвілля відвідувачів. Обіцяють про все завчасно анонсувати на своїх сторінках у соцмережах. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь.